ваше ім'я і прізвище? Я називаюся В'ячеслав Партикевич Петрович. В якому році ви народились? В 1926 році. І де саме, в якому селі, якого повіту? Отже, тут вже є, треба трошки більше розповісти. В першу чергу я хочу сказати добрий день вам всім сьогодні 5 березня 2008 року. Я народився на чужині. Чому? Я народився в таборі інтернованих армії Української Народної Республіки в місті Каліш, що є в Західній Польщі. Мій батько служив в армії Української Народної Республіки як майор під командою генерала Удовиченка в 3-й залізній стрілецькій дивізії аж до кінця, тобто аж до 1921 року. Продовжуйте. Отже, армія Української Народної Республіки під шаленим тиском большевицьких військ мусила відступити в Галичину, котра вже була окупована польськими військами. Поляки, одначе, цілу дивізію, дуже багато з родинами були перевезені в глиб Польщі. Поробили багато таборів. І один з них – це є місто Каліш, де я народився. А щойно батько каже, я там ходив до школи в таборі імені Тараса Шевченка. Там була побудована церква Покрови. І ми дуже часто там ходили на різні концерти, академії. Ну і саме зрозуміло, що там був цвинтар в Шепьорно, де багато похованих воїнів УПА, котрі захоріли чи були ранені. І аж до сьогодні мені пригадується завжди та вічна пам'ять. Я читав в газеті, що цей цвинтар поляки таки добре відновили. Однак батьки мої хотіли дуже, щоб ми були на Україні. І ми в 1935 році, коли мені було 9 років, ми переїхали до міста Перемишля. Перемиш – чудове княже місто. З одного боку є Винна гора, з другого боку є Татарська гора, а посередині пливе срібновентний Сян. Само зрозуміло, що в центрі міста було багато поляків і жидів чи євреїв. Одначе, вже трошки більше поза містом було переважно українці, і всі села навкруги були, я би сказати, 99% українських. Були, правда, села, котрі мали трохи польських колоністів. Я хочу, якщо б ми трошки швидше перейшли відразу до року чи до часу, коли ви опинилися в дивізії. Так, вже зараз говорю. Перемиш я ходив до школи імені Маркіяна Шашкевича, а після лише один рік до гімназії. В 39-му році вибухла війна, тобто Німеччина окупувала цілу Польщу. І ми дивимося через вікно і бачимо німецькі війська
марширую вже нашою вулицею. Але недовго, всього за 2 тижні, уже німецькі війська відійшли, а прийшла совєтська власть, і щоб нас освободити. Німці поводилися погано, але і совєтська власть також не дала нам нічого. Та, як говорили, каже, ні корови, ні свині, тільки сталі на стіні. Люди бідували, черги за хлібом, за всім і вся. Люди мусили стояти ночами, щоб щось купити. Арештували багато. За пару днів ще прийшло НКВД до нашої хати, батька заарештували. І кажуть, от сукин син, 20 літ скривався, ну тепер і ми батька вже більше не побачили. Ми лишилися лише з мамою, ходили ми вже до школи імені Сталіна, я пішов в 5-му класу вже. За якийсь час вже зробили цілу класу піонерами. І слава Богу, що не дуже то довго треба було чекати, бо в 41-му році, здається, перші стріли гарматні пішли майже попри нашу хату. Бо німці були всього 3-4 кілометри від нас. Тобто на Засяні, а головне місце Переміж було тоді в більшовицьких руках. Переміж зайняли німці за один день і пішли. І пішли аж, як самі знаєте, аж під Сталінград. Тяжке також життя було за німців. Німота, хоча є з західнього світу, мають освіту, якесь виховання, але поводилися нараз як варвари. Кращі місця в парку, де є квіти та далі, написано «Nur für Deutsche». Навіть сісти на лавочку не можна було. То ви пам'ятаєте, так були такі знаки були на лавках в Перемишлі, так? Так. Возьміть це, що в автобусах переділений, з одного боку сидить один німець, а з другого наші люди, як оселедців. Склепи майже порожні, але для німців було все, що лише вони хотіли. Наші селяни мусили здавати контингенти. Мій батько вже тоді працював в Союзі, де записував ті контингенти, що треба було дати і худобу, і картоплю, і зерно, і все це, що наші селяни мали. Я собі пригадую, був голод. Я не раз брав з хати якусь простинь, чи якісь наволочки, чи того, і поїздом на даху їхав аж під Сандомир, щоб заміняти це за трохи муки чи картоплі. Раз мені вдалося, другий раз мені відобрали німаки. Скидай на купу того, будь-то би, щоб не було чорного ринку. Ви самі то з ким ви їздили тоді? Я сам їздив, ясно, що так, але їздило і багато інших, також аж на польські землі. Так що життя було тяжке. Ненависть до німоти була дуже-дуже велика.
І щойно в 1943 році наш український комітет оголосив, що німці погодилися зорганізувати українську дивізію. Списалося 80 тисяч. Німеччина прийняла лише 20 тисяч. Як я ходив на лікарський перегляд, треба було мати 1,65 м і бути в доброму здоров'ї, і бути молодим. До дивізії мої товариші багато вписалися. Німота ловила молодих людей прямо на вулиці і вивозили в Німеччину на роботу. Чому я пішов до дивізії? А тому, що в Україні була потрібна армія. В цей час так виходило, що мусив десь подітися, бо молодим коло хати чи біля хати чи на вулиці не міг бути. Україні треба армії. Можливо, Англія і Америка вдарить на Совєтський Союз. І тоді так справи вимагали, що нам треба вишколу, нам треба зброї, нам треба мати свою рідну армію, щоб з нами числилися. Записався я і в місяці вересні 43-го року ми пішли до школи, де зібралося 11 сотень з Перемишля і околиць. А звідти через місто на потяг. Потяги з тризубами, синьо-жовтими прапорами. Дівчата стають, співають. Пісню собі пригадую. Хтось нас почує в уста малинові. Я думаю, що всі знають цю пісню. Була мова, що вишкіл довго тривати не буде, не більше як 6 до 8 місяців. Приїхали ми до Гайделагру, що є коло Дембіци, а там вже бачу, вже є дивізійники повбирані в німецькі однострої, в шоломах, лише з левиком на руці, золотий левик на синьому тлі. Довго також не побув я там, аж вислали мене і 60 інших хлопців на вишків, телефоністів і радистів аж в місто Штутгарт. В Штутгарті Bad Cancet Kaserne Nachrichten Abteilung. Касарні були майже на цілу дивізію, а в касарні були порожні. Нас лише там було 60. Навчалися ми, як стріляти, як марширувати, як переводити лінії, як говорити переважно по-німецьки. Більшість з нас, ми були студентами, і ми яких 25-30% німецької мови ми розуміли. В той час вже Штутгарт був бомбардований американськими і англійськими літаками. І
44-му році, в місяці квітні і травні, ми вернулися назад до Найгамеру, де був збір дивізії зі всіх вишкільних таборах. Вишколи були не лише в Німеччині, але і на Чехах, і в Польщі, і навіть в Франції, в Австрії. Дивізія збиралася йти на фронт. Фронт уже був близько Дніпра. Всі ми вже дуже добре знали, що німці війну програли. Величезна армія, німецька армія, 5-мільйонова армія в той час, воювати вже не хотіли, бо ціла Німеччина була зруйнована. Була мова, що, можливо, ми поїдемо в Карпати, в Івано-Франківську область. І великими ешелонами ми переїхали Переміж. Я лише подивився на Татарську гору і кинув листа так на рейки. І цього ось там мої батьки одержали. Зі Львова, замість їхати на Поудне, ми поїхали на північ. Доїхали ми до містечка Ожидів, а звідти пішком. Я тоді належав до 31-го полка штабова сотня. Ми тримали зв'язок з дивізією і батальйонами. Дивізія мала три полки: 29-й, 30-й, 31-й. А і артилерійський полк, і був також запасний полк. Дивізія мала обсадити другу лінію, оборонну лінію. Одначе німці вже лишили свої позиції, і дивізія опинилася напереді. Сталося пекло на землі. Я не бачив ні одного німецького літака, самі совєтські. Летіли бомби, катюші, артилерія, міномети. Гинули наші хлопці, як кажуть, як мухи. А це ж був світ української нації. Свідомий. Бо як писав поручик Матвієнко, що твоє життя народові належить, і Бог післав тебе йому служити. І служили княжі і полки за Хмельницького, козачі полки в Першій світовій війні і в Другій світовій війні українській частини. Вибачте, я переб'ю вас. Ви згадали, що ви не бачили жодного літака. Можете ще якось детальніше згадати, як саме, в якій саме ви конкретно ситуації опинилися? Так. Ця ситуація була в цьому, що були нові танки. Німці вже не мали пального, тобто бензини, ні до літаків, ні до танків. По короткому часі ми довідалися, що дивізія опинилася в кітлі.
в окруженні. За скільки це часу сталося від того часу, коли ви прибули? Це сталося, може, за тиждень. За тиждень. Майже за тиждень. Було окружені, окружена не лише наша дивізія, але й 5 інших німецьких дивізій. Те, що наші хлопці пережили і своє життя віддали, сьогодні я беру під сумнів, чи треба було дивізії. В той час виглядало, що треба було. Сьогодні я сумніваюся, бо 6000 згинуло нашої молоді. Я говорю за молодь, бо ми всі мали по 20, 25-30 років. Старшини мали по 40 років, були старшини з польської армії, були старшини з австрійської армії. Хто вже мав 40 років, для нас він був вже старенький. І тоді собі пригадую, нема гірше, як паніка, де поручник наказує вищому рангою офіцерові, що робити. Села Тур'є, ми підіймаємося до Ясенова, під гору, під ліс, і там наша сотня тримає зв'язок з батальйонами і дивізією. Нараз ми всі лежимо в маленьких шатрах, шатро є на четверо. Ми не мали ані аут, ані грузових аут. Мали два возики, на котрих були телефонічні апарати і телефонічні дроти, а також і радіо. А ви казали, що ви вишколювалися як телефоніст, зв'язківець, так? Так, і зв'язок. Вам саме в ці дні, ті критичні, вам доводилося займатися тою роботою безпосередньо? Безпосередньо. Як була лінія перервана, відразу був наказ, щоб хтось добровільно йшов направити лінію. І так воно і сталося. Я зголосився йти направити лінію до 2-го батальйону. Влучуюся в лінію, добре, пішов ще так з півкілометра, дивлюся, вона є роздерта танками. Я влучаюся, до мене кричать: «Славко, вертайся назад, бо збомбардували нашу сотню, вбили 3 твоїх товаришів, коня нам вбили тоді в той час. Я приходжу назад, то лише вже хлопці поховали. Це був Качор з села Коровник коло Перемишля. І Вітовський з Івано-Франківської області. Зачав падати страшенний дощ. Нараз той кричить: «Партакевич, Партакевич, то батько за тобою шукає». «Що таке? Неможливе». Мій батько йде, несе щось, що моя рідна матір спекла, а там ми вже самі, окрушинки.
Батько до мене каже: сину, давай дрова. Третятий полк є вже розбитий. Хтось йому так сказав. Каже, я маю сорочку для тебе і штани, і так далі. Я кажу, батько, поміняйся. Зловлять німці, розстріляють як дезертира. Зловлять большевики, також розстріляють або завезуть на Суволки. І батько, я кажу, ти вертайся, а я постараюся переміщити ще далеко на захід, я постараюся бути в Перемишлі. Як батько зміг вас знайти? Звідки він знав? Це є велике питання також. Мій батько був дуже проти німецької влади. Мій батько роззброював німоту і ще зачачив гетьманщини, тобто за гетьмана Скоропадського. Він завжди говорив, «Гутен морген, гутен так, шлях вас трафить так чи так». Як я виходив з хати, батько каже, я тебе не висуваю і не прощаю. І пізніше я довідався, що це його страшенно мучило. І видкось, що він ризикував життям. Ясно, що це була дивізія, розговорився. Я як писав листи, то завжди писав 31-й полк, штабова сотня, ну і так батько мене віднайшов. На другий день батько вернувся назад і таки вернувся до Перемишля, до своєї дружини. А ми з Ясенова пішли на Гуту Пеняцьку. І там найбільше наших хлопців погинуло. Гута Пеняцька, Білий Камінь, там відбувалося пекло на землі. Не було де сховатися. Можете детальніше, якщо пам'ятаєте детальніше, що саме, як відбувалося туди? Ну, в цей час уже, як було окруження, то вже кожен більш-менш йшов на свою руку. Старшини. Тобто була вже повна дезорганізація, вже наказів ніхто не виконував, просто люди... Ну, це виконували, але оборонялися, щоб пройти там, де вони хотіли йти. Прорив. Нам було сказано, є межі Почапами і Княже. Це було, може, велика поляна, може, яких 1/8 кілометра, а може і менше. Доходимо ми до села Почапи і Княже. Бачимо, вже на дорозі лежать червоноармійці. Ясно, без зброї, ніхто їх не стереже, ніхто їх не питається. А ми приходимо і маємо перейти цю велику поляну, а навкруги ліс, а з ліса стріляють. Коли ви кажете «ми», то ви йшли вже якоюсь групою, чи ви йшли? Ми йшли. Вже помішані були. Були йшли і німці, і німецькі вояки, і дивізійники. Разом. Разом. Чи була ще якась людина, яка була командиром і яка. Ні. Ні, не було. Чи то вже тоді не було? Ні, не було. Не було тоді, якщо мав відвагу. Пройти аж до дороги на Золочів. Як мав відвагу, і в цей вогонь лізти. Ну, я мав цю відвагу і бачив ті трупи лежать. Що пару кроків
Це піднімаємо кулемет уже того. У нас за поясом є гранати. І підбігаємо до дороги, а там пізніше в ліс. А в лісі вже купка, може, яких півсотні і дивізійників, і німецьких частин також. Обговорюємо, що далі. Було нам сказано, що ми маємо прорватися аж під Перемишляни. І ми прорвалися. Це було мало того, щоб прорватися з Кітва. Але і поза Кітвом також вже були большевицькі війська. Пане Партикевич, ми зупинилися на тому, що ви почали пробувати пробиватись на Перемишляни. На Перемишляни, так. Прошу, продовжуйте тепер. Собі пригадую, коло Перемишлян стоїть, може, яких хлопців, наших хлопців, яких 10. Я питаюся... Може, я ще хочу ще вернутися, ще, може, трохи назад. Пам'ятаєте імена чи людей, з якими ви йшли, коли пробувалися на найважчих відрізках того проєкту? Мій дорогий товариш Зазуляк Володимир і Сидорович Михайло. А звідки вони родом, пам'ятаєте? Я собі точно не пригадую. Ви з ними вишколювалися, чи вас вже просто вже ситуація зв'язала, що ви можете? Це було помішане. Наприклад, як я переходив вишки в Штутгарті, ми там зійшлися разом, а ви пізніше частину дали до інших полків. Чи до артилерійського полку, чи до 29-го полку, чи то так, що вони тих телефоністів і радистів помішали. Так що прийшли вже нові хлопці, котрі переходили вишки, наприклад, в Чехії. Так що було тяжко, знову треба було зжитися разом. Ще, якщо можете детальніше, коли йшов цей прорив, пам'ятаєте якісь такі менші епізоди того свого прориву, коли ви пробивалися через лінію? Ну, прорвалися вже, кожен був дуже добре озброєний. Ви йшли великою групою чи наперед засилали? Ми йшли такою розстрільною. Якою за велика десь була група? Це йшла група яких 200, ті пройшли тоді, переходили другі, треті, четверті, так переходили їх кілька днів. А на що, коли ви проходили, ви натикалися на якийсь опір, на якісь обстріли, чи... Самозрозуміло, зі всіх боків. Був тільки кулеметний такий, кулевий обстріл, чи були якісь гарматні, якісь так само... Совєтська власть знала дуже добре, що це є дивізія Галичина. І вони хотіли її цілковито розбити. Так що, хто мав щастя, так як я мав щастя, остався живим. Хлопці лежать на траві, поможи мені, ти ви обкривавлений і так далі.
але ніхто тоді уваги не звертав. Дороги були засипані возами, автами, санітарними автами і так далі. В тих автах лежать наші ранені. Ніхто їх не доглядає. Кожний старається, щоб спасти свою душу. Так що було тяжко лишати своїх ранених хлопців, котрий ще міг якось дійти. Ще пару кроків, ще здається далі, розумієш, що бодай до якоїсь хати рідної, не рідної, а української хати, може би хтось поміг. В цей час ми не їли днів 4. Були попросту виснажені і були ми всі в страху. Здавалося, що от-от я тут можу лягти назавжди. Хочу ще уточнення. Ви казали, що тато вам приніс одяг. Ви той одяг мали з собою? Ні. Ви були ще далі вбрані в німецькій... Я був далі вбраний в шоломі, за поясом гранати. І всі так само, все ваше оточення так само всі були вбрані, всі в німецькій шоломі? Всі були того вбрані. Було сказано, що буцімто пів тисячі, може тисячу, мали нагоду зв'язатися з воїнами УПА. Я сумніваюся в цьому, що більше, як у 500 УПА дивізійників не дістали, бо не було нагоди. Як я був тоді під Перемишлянами, ті хлопці хотіли відібрати від мене зброю. Я став так на того, кажу, хлопці, не йдіть, я мушу мати зброю при собі. О. Так що... То були хлопці з УПА, які хотіли від вас забрати зброю, так? Це я точно не знаю, чи вони були з УПА, але хотіли моєї зброї. А ви самі тоді були чи з кимось? Нас двох стояло. О. І кажуть, ми без зброї є нічого, ми є зеро, ми мусимо мати зброю, щоб обороняти себе. Отже, з Перемишлян я старався дістатися до Перемишля. Дійшов я до Добромиля. В Добромилі вже є стійка, далі йти не можна. Це велика відстань. Ви як йшли? Це є досить велика відстань. Як ви проходили? Який ваш був маршрут? Ви йшли? Ну, ми мали мапи і того. Наприклад, що я хочу сказати за село Черче. Німці, чи навіть наші старшини ловили тих, що йшли поодиноко, чи ті, що йшли по двох, по трьох, чи групами, і робили більшу групу. Так і мене зловили німці і сказали, що я тепер належу до групенфюрера Вайнгарта. Завели нас близько села, де вже були шанці, тобто окопи. Поставали в тих окопах, не знаємо, чи в селі є большевики, чи немає. Кожен змучений, того поставили скоростріли, та далі собі думаю, от тут і кінець. Нас кілька там було, навіть сотні не було. Ну, кожен каже, щоб води напитись. Щось мені так стрілило в голову. Я голошуся йти по воду. І кожен дає мені ті манашки військові. Я беру 4 в одну руку, 4 в другу. І підходжу до першої хати. Бачу, там
є керниця. Стою я коло тої керниці, бачу, чоловік заглядає коло дверей. Я по-українськи його кажу: ходіть сюди, я маю вас щось спитатися. Тут я українець з дивізії. І господар приходить ближче. Я кажу: яким способом я можу дістатися на Хирів? Чи тут є... Він каже, що до мене, що тут є, проходить залізниця, і показав мені, в яку сторону йти. Я ті військові манашки кинув в керницю, а сам перебіг на другу сторону, я від цієї групи втік. Так що дійшов я до Добромиля, то мені вже було сказано, що в Перемишлі вже є більшовики. Вернувся я назад, і були жандармерські бюра, чи я би сказати, ні. Я показую свою військову книжку, кажу, я хочу дістатися до своєї частини. Було мені сказано, що збір дивізій є в Карпатській Україні, коло Мокачева, село Середнє. Мав я нагоду тоді під'їхати потягом, не пасажирським, лише з такими вагонами. І доїхав я аж до Будапешту. Хочу вас ще зараз, коли ви проходили, вас не було тоді думки, що може була якась можливість зв'язатися з хлопцями, які з нашими, з УПА, чи нав'язати якісь контакти, чи ви просто хотіли повернутися назад до своєї частини? Я хотів повернутися далі до своєї частини. Я дуже мало знав в цей час за УПА. Чув я, що щось таке існує, але в якій мірі, де вони є, і хто ними керує, я цього не знав. Так що я є в Будапешті, я там переночував, нагодували мене, і тягровим автом з Будапешту я приїхав до Мукачева. Мукачев – чудове місто. А пізніше в село Середнє довідуюся, а тут вже нас є 2000. І приходять хлопці, що кілька годин, по двох, по п'ять, по 10. Так що нас зібралося там, в селі Середньому, близько 3000. Села Середнього, ми тоді поїхали назад до Нойгамеру, до цього місця, звідки ми виїхали на фронт. Скаржилися наші. Ви опинилися в Нойгамері. Що далі відбулося? Що я хочу тут згадати? Я хочу вернутися до Штутгарту, де я переходив свій вишкіл. Йдемо містом купатися в басейн. Співаємо «Ой, видно село!» Або «Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права держави». Це була наша улюблена пісня. В Штутгарті було багато робітників з України, і дівчата кричають: це ж наші хлопці, наші хлопці. І б'ють нам браво. Це нас дуже тішило. В Нойгамері
уже багато приїхав запасний полк, котрий не був в окруженні. Він приїхали нові частини з вишколів, і нас знову опинилося около 10 тисяч. З Нойгамеру нас кинули в Словінію. Словінія – це бувша республіка Єгославії, Марібор. Там уже воювали проти Тіта з партизанами, того берегли мости електричні. Але також ми там довго не були, пару місяців, і кинули нас знову на Словаччину. Словацька армія вже також не воювала, а наші дивізійники мусили тримати сторожу над ними. Вони взагалі воювати не хотіли. Це було в Жиліні. На Словаччині ми найкраще прожили. Словаки – добрі люди, нам допомагали. І, можливо, нас трошки зрозуміли, що ми не німці, а українці. Пізніше зі Словаччини ми нас кинули на фронт в Австрію, коло Юденбургу. Там нас застала капітуляція Німеччини. Треба сказати, що німці скапітулювали з 5-мільйоновою армією, але як не мали пального, не мали фабрики, всі були зруйновані, ой, вони таки мусили скапітулювати. Може, це і добре. Я би то хотів згадати життя, яке кожен вояк переніс. А найбільше на вишколах чи і на фронтових лініях в Австрії, де вже німці воювати вже не хотіли, але мусили. Ми тримали большевиків напереді, а вже був зв'язок зі штабом дивізії і з англійськими військами. Тоді і ще перед навіть капітуляцією наш генерал німець, генерал Фрайтаг, застрілився. Дивізію перебрав генерал Шандрук, він був генералом Української Народної Республіки, і ми тоді прийняли присягу на вірність України. Генерал Шандрук привіз багато тризубів, і ми їх причіпляли на наші шапки. Ясно, що було тяжко кидати зброю навіть і англійцям. І це гори, гори цієї зброї.
і велике поле, ніхто тебе не пильнує, води навіть немає, вже не говорячи за, щоб щось попоїсти. Але ми там довго не були. Приїхали величезні авто, де до сотня стояла, і нас відвезли аж в Італію. Собі пригадую, приїжджаємо в Юдине. І тоді кожен мусив віддати свою військову книжку зі знімкою. І ми в Італії колись ріс виноград, а тепер дротина в круги. І англійці нас стережуть. Є башти, які нас пильнують, світла. То опинилися ми понад 10 тисяч в полоні. То все було в основному українці? Це було виключно український табір полонених. Були і інші табори, де були німці. Там було всіх 5 таких таборів. Наші хлопці в таборі полонених, це було містечко Беларія. Була збудована церква греко-католицька і православна. Був збудований навіть і театр, де відбувалися різні ревії. Собі пригадую ревію, що найкращі дівчата чорняві, бо мають вогонь в очах. Не гірші за чорні біляві, ці мають вогонь у серцях. Для вояка усі, дівчата є одні, щоб гарна лиш була. Чорнява чи білява, щоб лиш поцілувала, не краска тут важна. Чорнява цілує горячо на дуже короткий лиш час. Білява спочатку не хоче, а потім не вистачить раз. І так далі. Це собі пригадую до сьогоднішнього дня цю пісню. Життя в таборі спочатку було тяжке. Ми голодували. Але був хор, так лежиш під шатром, вже шатра нам дали. Були і великі шатра, де зміщувалася сотня, а були і маленькі шатра, що зміщувалося лише четверо. Але з часом ми діставали харчі, ранком чай, і такі сухарі. Ну, а на обід різні зупи, і то все. Ну, хто те все рахувалося на калорії, щоб дістати, щоб кожен вояк дістав точно ті самі калорії. Не було зле, ніхто нікого не мучив, хоч була в'язниця всередині табору для тих, що провинилися. Хтось щось вкрав, хтось когось обідив, чи того дня, так що мусив в маленькій в'язниці навкруги дроти, сонце пекло страшенно. Але ми там і пройшли зиму, сонячна Італія, сніг впав, сильний сніг впав, поламав наші шатра і так далі. Але на другий день вже сонце засвітило,
сніг щез. Як довго ви пробули там в таборі і коли вас звільнили? Отже, ми приїхали до Італії в 45-му році. Це був, жовтень. І так жовтень місяць 45-го року. Зараз бо капітуляція Німеччини була в травні. Коли вас звільнили? Нас звільнили аж в Англії. З табору полонених з Італії нас перевезли до Англії. Загрузили нас на один великий корабель. І через Адріатичське море, Середземне море, через Гібралтар припливли ми аж до Ліверпулю. І тоді англійці не тримали цілих 9 000. Нас приїхало вже до Англії 9 000. Бо що хочу сказати, що в Італії була російська чи совєтська репатріаційна комісія і заохочувала наших дивізійників вертатися на родину. Ходили дівчата в вишиваних сорочках. Було велике шатро, двох англійців тримає сторожу. І так як я заходжу, сидить якийсь старшина червоноармієць, і 5 дівчат прийшли, взяли мене за руки. Ну ж, синок, та поїдемо на Україну, тобі все прощається. І є фактом, що понад 1000 вернулося на родину з Італії. Ясно, що вони своєї хати, своєї України не бачили. В той час багато було. У вас така думка була, з'являлася думка, щоб повернутися? Ну, я ніколи цієї думки не мав. Я знав дуже добре. І переважно пішли старші люди, котрі мали вже коло 40 років, що не могли перенести цього полону. Що є недостачі харчів. І тому-то я говорю, що до Англії на свою ще приїхало 9 000. Ага, так. Прошу. Так. В Англії на розподілили по всій Англії. Від Шкоції, Балії аж до Лондону. Працювали ми тоді на ріллі, збирали картоплю і того, не, і нам за це платили. Собі пригадую, що 6 шилінгів на день. Так що хлопці, бодай, мали за що купити, щоб побритися, чи десь колись піти на пиво. Це вже не був полон, так як я попав в Горблінг, містечко Горблінг, в Лінкошир, був табір, ніхто не пильнував. Це ще був табір, що ще американські льотчики займали в той час. А за якими документами ви тоді жили? Вже за англійськими чи ще далі за... Ніяких документів ми не мали. Ви ще тоді були не визначена... Так.
невизначеного статусу, так? Так. А коли ви отримали вже документи і чи якийсь статус? Вже тоді, як ми вийшли з полону. Я ще той документ маю до сьогодні. І який то був документ, ви ким стали? Це був документ, вже як я хотів їхати в Америку, це є без гражданства. Це ви були так званий displaced person? Можна сказати так. Тобто так. Це був якийсь тимчасовий документ? Тимчасовий документ, який вам надав? Без громадянства, що це не був ані совєтське громадянство я не мав, ані польське, ані ніяке, ані українське, ніяке. А як він називався той документ? О, я принесу і вам покажу. Добре. Надя і В'ячеслав Партикевичі, 43-й рік, якраз перед від'їздом В'ячеслава до Штутгарду, до вишколу в дивізії. В'ячеслав Партикевич у віці 17,5 років в Німеччині, можливо, Нойгамер. І це фото є з його військового документу дивізійного. ...1926 рік, сім'я Партикевичів в Каліші, Польща. В'ячеслав і Надія в батьків на руках, Каліш, Польща. В'ячеслав Партикевич з дружиною Іреною, дівоче Parish, Англія.